ми проводимо заходи мобілізації, відповідно, ті, які питаються ухилитися від проведення мобілізації, питаються не прийняти, не отримати повістки, вживаються відповідні заходи. І під час п'ятої хвилі мобілізації було складено протокол про адмінпорушення на військовозобов'язаних по п'ятій, чисто по п'ятій хвилі мобілізації на 87 військовозобов'язаних. На керівників підприємств, на 8 керівників підприємств складені протоколи про адмінпорушення і, відповідно, на 22 сільських селищних голови за невиконання завдань по мобілізації, непроведення оповіщення і непоставку визначених військовозобов'язаних в військові комісаріати. Велике занепокоєння і серйозні претензії у нас до військово-лікарських комісій, в першу чергу міста Чернівці. Відсоток придатності, напевно, такого, не напевно, такого взагалі в Україні нема, 12% відсоток придатності по місту Чернівці – це результат роботи військово-лікарської комісії. Ми ні в коїй разі не висловлюємо, так сказати, бажання і не наполягаємо на тому, щоб непридатних викликали, призивали в Збройні Сили України за станом здоров'я або хворих, але все рівно, я так думаю, що фах лікарів міста Чернівці повинен дозволяти приймати рішення на місці, тому що це 12% придатності, це дуже низький.